Вітаю. 10 вересня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Знаходжуся біля свого сорту Сан-Андреас, сорт нейтрального світового дня, який в мене в цьому році був на випробуванні. По сьогоднішній день не розумію, чи мені його лишати чи ні. Кущики досить гарні, хоча одні тільки вони в мене хлорозові, і якось дивно себе дуже вели. Думаю, може пересадити все-таки на повне сонце, там, де от таке дуже-дуже яскраве сонце, і подивитися, як вони себе будуть там поводити. Можливо, я посадила невдале місце. Відпишіться, будь ласка, в коментарях, хто вирощує Сан-Андреас, тільки дійсно Сан-Андреас, і чи він у вас плодоносить літом. Тому що літом в мене навіть не було квітконосів і не було вусів, от що дивно. Не вусів, не квітконосів, тобто такий якийсь затяжний період спокою в кущика. Гарні кущики. І листочок такий тугенький, знаєте, не м'який, а такий тугенький, що має добре витримувати сонце. Спробую пересадити. Ось така ягода в нього, ось така, немаленька, скажімо так, немаленька ягода. Зараз спробую скуштувати, тому що він мені щось не дуже був, хоча вона не визрівша. Вона не визрівша. Є квітконоси, не сказала б, що мало, не сказала б, що багато. Не так, як інші сорти. Квітконоси є. Ось ставила в стаканчики, які загинули. Один, он, бачу, вижив. Є ще пару вусиків. Спробую на слідуючий рік ще його на розведення його не пускала. А собі, напевно, залишу пару кущиків з десяток. Подивлюся, як він буде вести себе в слідуючому році. Ну що, покуштую ягідку. Ось така ягідка. А грам 20-25. Ну, до речі, вона дуже важка. Зараз гляну, що в неї всередині. Скажімо, така з плотніших ягід. Типа як Альбіон. Дивіться, бачите? На взагалі. Всередині. Ну, не хрустить у всякому випадку зараз. Але солоду вона не має, хіба, може, не дозрівша. Дуже туга ягода, якби тільки на, ну, щоб довго десь вести. Ці хай побудуть. Я ще їх в повній зрілості спробую, якщо вона буде отака. Ну, як вам сказати? От вона мені ніяка. Така, як яблуко. Мається на увазі. Ну, нема такого, щоб соку, аромату. Сан-Андреас. Цікаво, як вона веде себе в інших регіонах. Можливо, просто їй. Ну, хоча в нас дуже гаряче було в цьому році. О, красунька. Це Марігет. От Марігет. Зараз спробую яйко. Це зовсім друге. Це зовсім от не дозрівша, але вона дуже смачна. Зовсім інша. Ну що, попробую все-таки лишити ще на один рік Сан-Андреас. Просто небагато кущиків візьму тут, буквально скільки в мене пару вусиків є. І подивлюся, що він буде видавати на повному сонці. Звичайно, сортів дуже багато, є що вибирати. Але хочеться все-таки лишити такі сорти, які б ти з задоволенням робив ту ж
ті ж саджанці і реалізовував, знаючи, що людина, якщо посадить, то буде мати дійсно класну ягоду. Хоча Сан-Андреас може підійти саме на бізнес. Ну, в мене ідея все-таки такого сімейного вирощування більше як для себе. Хоча Мурана я задоволенням лишила, він рахується технічним сортом, але він смачний. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую. Все буде Україна.